ще щільний місяць, вона почала стрімко збільшуватися. І зараз на сьогоднішній день ціни в державі, у компанії, на які працюють на газопостачальному ринку, вони складають вартість від 42 більше за російська компанія. Її цю кризу, звісно, не прогнозували, і ніхто не очікував. Інформація є, що ціни на газ збільшувалися у європейських країнах, у цілому, і в принципі стикнулося з проблемою Росії, уряд в цілому і місцеві бюджети. По ситуації, яка є у Чернівцях, і ще раз я розумію, що з 2016 року у нас ціни на теплопостачання не збільшувалися, тобто у нас минулого року ціни були ще з 2018 року, на відміну від того, що у багатьох містах, то того року вони збільшувалися ось на 10%, ось на 30%. І тому у зв'язку з тим це було прийнято одне з своїх рішень у червні місяці збільшити ціни на тариф на Конконі. Тому що ми знали, що ціни вже збільшувалися, збільшувалися на електроенергію, почали збільшуватися на газ, збільшувалися теж втрати на зарплату, і тому ми змушені, все це було ще в червні місяці, прийти таке рішення. Тобто змушує щорічно те, яке приносило збитки. Останні за 20 рік це 100 мільйонів гривень, знаючи, що вони будуть ще більшими на 21 рік. Тобто було прийнято таке рішення. Спільно з урядом і з президентським офісом, з Асоціацією міст України 30 вересня був підписаний меморандум про збереження цін для населення на рівні попереднього року. Тому сьогодні на Венконкомі ми прийняли таке рішення, яке, звісно, є непопулярним, невигідним, але на жаль, у ситуації, яка склалася, ми пішли на зустріч населенню і попустили ціни до 1204 гривні за євро. Це принесе місту колосальніше збитки. На сьогоднішній день орієнтовно 250 мільйонів лише по ТКЄ, і орієнтовно ще 50 мільйонів по бюджетній сфері. Проговоривши спільно з урядом про компенсації, які висунені в меморандумі, це є ПДФО, який збільшиться на надходження в наступному році на 4%, це сума приблизно орієнтовно порахована, це орієнтовно на 70 мільйонів гривень. На іншу суму ми зараз знаходимося в процесі перемовин, тобто ми отримали підтримку уряду в плані того, що потрібно підтримати нас бюджет. Який це буде сумі, ми не розуміємо, але ми знаємо, яке навантаження на загальноукраїнський бюджет. І ми погодилися в якійсь мірі розділити це спільно із центральною владою.